Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Сало в Біт, і вони зміни ведучий я, Данило. І сьогодні, друзі, вирішив оглянути у нас Baby Monster з кліпом Чум. Я так розумію, у них ще вийшла єпішечка. Поки що ми оглянемо тільки кліп з цієї єпішечки, але якщо ви хочете повну версію, скажімо так, повноформатний мій огляд на єпішку, то, друзі, пишіть обов'язково про це в коментарях. До речі, про Baby Monster теж багато говорили в коментарях, і я, скажімо так, мені подобається їхня назва, я буду чесно, бо я там вибирав, що там ще писали, говорили знімати, я думаю, Baby Monster, бразер, наскільки ж прикольна назва. Мені подобається, ну давайте будемо слухати і дивитися. 3.24, 4К стоїть, Чум, буду чесним, вперше слухаю Baby Monster. Як і більшість кей-поп-гуртів, на цьому каналі. Which is crazy. Та ти шо які? Питань немає. Це Америка. Чи де це? Отак от. Ой, субтитри включили, я. Невігадний голос! Дрілова драмка. Ха-ха, прикольно. Oh. Baby, check my style, check me out. This that bling blow. Can't stop now, gotta keep it me like that. Bow down, 보여주마 나의 춤, 춤, 춤. A-Star-B, killing it, whoa, we don't stop, billing it, show. Big flex, ain't no one next. 모두가 직설이 Є кліп охуєвший, до речі. Yes, I'm the empress. 이 구역에 난 I'm a monster queen. Кліп дуже смачний, вау! Let's Rhythm is 삼켜보자 춤. We turn it up, let's party. 월화수목금 전 모두 다 함께 취해보자 춤. We wanna ride this vibe. Get out the way like boom boom. We only got tonight. You better dance. Ні, хороший трек, до речі, хороший трек. 어둠이 짙게 내리고 이제 monster party. No time to waste. Let's celebrate. Baby, 너와 나의 시간. Jump, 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 jump. Everybody make some room. Я думаю, до речі, це ефекти ми наклали на постпроцесінгу, але прикольно. Make some room. А хоча? Да, тому що... А хоча? А може і ні, до речі, цікаво, тому що на відображення треба дивитися. Чи є там відблиски? Бачите, немає відблисків відображення від цих феєрверків. Мені здається, вони повинні були бути, да? Їх тупо немає. Тож це було на постпроцесінгу у нас додані оці от приколи, ці от феєрверки, тому що це, в принципі, зрозуміло, бо вони реально буквально над головами пролітають у цих танцівниць. Тому я думаю, це було б дуже безпечно, я би сказав, да? Тому тут так знайшли до чого прокопатися трошечки в кліпчику, але, в принципі, це не те, щоб якась проблема. Просто прикольно виглядає, да, дуже круто виглядає. Було б, знаєш, це по-душнільськи, я згоден, це по-душнільськи. Але імеджин, якби вони ще й додали відображення від цих феєрверків. Бразер, це багато роботи, тому що це, знаєте, це треба емулювати. Хоча от я не знаю, да, знову ж таки, з сучасними технологіями того ж самого рейтрейсінгу, хіба це не так важко це зробити? Мабуть, на рейтрейсінгу, скоріше все, це якось, ну, знаєте, еквівалент умовний, якщо там
Я більш такої з ігрової тематики підходжу, да? Типу, якщо там еквівалент умовний для от подібного монтажу якогось такого дуже якісного. От, і в принципі ми це бачимо в кліпі. Дуже якісний кліп. Зйомка. Прям, я не знаю, продакшн, прям кольорова схема, корекція, світлокорекції і так далі. Наскільки ж воно все смачне. Це прям. Це знаєш, по вилизаності картинки, я би сказав, що це поки топ-1, що я подивився. З того, що я бачив, з того, що я дивився, слухав і так далі. Ну, ладно, зараз про кліпи скоріше, да. По вилизаності картинки це прям топ-1, знаєш. Я навіть не здивуюся, якщо вони, можливо, з допомогою нейромережі, якби. Знаєш, типу, в нейромережі, можливо, фільтр накладала якийсь такий, от який прям настільки робить картинку чіткою і вилизаною, да? Тому що я від цього прям відчуваю. Це я ж кажу, це найбільш вилизана картинка, яку я бачив. І прикольно, це цікаво, да? Але знову ж таки, можливо, це і в принципі з допомогою фільтрів теж можливо. Просто мені здається, можливо, я просто такі гурти оглядав. Да? Що я оглядав? BTS, Stray Kids, Cortis, це типу. Ну, я і оглядав, звісно, інших, там, Серафім, Кеца і так далі, да, але з того, що от хлопчачого я оглядав, це саме от такий більше кей-хіп-хоп, да, типу кей-реп, щось типу такого, ближче. А там, типу, якраз таки, мені здається, бруднота ось такого от загального візуалу, це теж одна з стилістик, яка була обрана спеціально, да. А тут, я так розумію, ми ближче все ж таки до кей-попу, набагато ближче, ніж умовні BTS, Stray Kids. І тому ми, зокрема, і бачимо цю вилизаність в картинці. Але, в принципі, я думаю, що Baby Monster самі по собі дуже великий гурт, як я розумію, да? Бо що у них за два тижні цей кліп набрав 100 мільйонів. А це, мені здається, навіть у Blackpink так не було свого часу. Да? На трек, там, який там у них останній трек Jump вийшов. Не пам'ятаю. Мабуть, не Jump, мабуть, щось інше. От, і мені здається, теж у Blackpink було навіть менше, ніж у Baby Monster. Але тут можу помилятися. Тому, то, знаєш, це для мене говорить, що загалом за цим гуртом доволі достатньо багато, скажімо так, послідовників, послідовниць присутні. Мені цікаво, до речі, як Baby Monster своїх фанів називають. Знаєш, тут можна багато, тут дуже багато варіантів, я не впевнений, що я зможу догадатися, як правильно їх називати, напишіть в коментарях, мені цікаво, знаєте, тому що я от в минулому огляді на Stray Kids теж про це трошки говорив, про стеїв, про армію, знаєш, типу, мені було цікаво, хто саме придумує ці всі нікнейми для фанів, да, і як виявилося, це не самі фани придумують, а це придумують гурти або там студії, не студія, як це, лейбли, які за цими стоять гуртами, да. Було б прикольно, насправді, якби це було таке більш консенсусне рішення. Знаєш, типу, гурт існує якийсь час, знаєш, якийсь там або прикол, або мем якийсь локальний, і це все переростається в те, що от фанів тепер так називають. Знаєш, типу, це було б цікавіше для мене особисто, ніж типу, от група придумала, як буде називатися їхні послідовники, от і все. Знаєш, типу, було б прикольно, якби це було якесь таке консенсусне рішення. А можливо, воно і є в деяких, да? Тобто я думаю, що не у всіх так умовно, як у Stray Kids, да? Типу, що от вони стеї, наче вони стеї, да? Мені здається, що це теж таке, от, залежно, мабуть, від лейбла, від гурту і так далі, да? Типу, наскільки вони багато руму, так мовити, простору. От, з приводу треку і з приводу кліпу ми поговорили, дуже смачний кліп, я прям вау. Я кажу, вилизана картинка, просто вилизана картинка. Понятно, в стоп-кадрах, в русі можна побачити, але це скоріше YouTube прикалується з цими от приколами, да? Типу, що бітрейта не вистачає йому для того, щоб правильно обробити рух. Тому що це не дивно, да? YouTube величезна платформа, її треба тримати стільки терабайтів відео у себе на платформі, що вона просто не може собі дозволити таку величезну якість для всього, що може. О, це зрозуміло. З приводу треку, от чому я говорив, що цей трек мені більше нагадує кей-поп, тому що тут є для мене особисто те, як я пам'ятаю, мовно, 21 рік, коли в мене сестра дуже роз'єбувалася з кей-попу, і вона теж мені включала Ні, це був не 21-й, ладно, це був десь 22-й, можливо, 23-й, щось типу такого, да? Коли я вже почав займатися ютубом. Коли показувала, і от мені було цікаво це послухати, да? Але у мене для всього була от дуже схожа характеристика загалом кей-попа була. Це, знаєш, це такі речитативні куплети, це якісь дропи, розйобні дропи в приспіві, да? Розйобні, це з точки зору того, що вони такі, значить, напищені, такі от пишні дропи в приспіві, да? І це часто приспіви були без саме слів, без якогось вокального цього, а просто, типу, от, інструментальні дропи, да, музичні дропи. Це достатньо трек, який складається з багатьох, дуже багатьох частин. У нас тут в цьому треці, я не знаю, скільки, 5 частин різних було. Да, у нас куплет, перше інтро, там, умовно, починалося з одного, потім перехід на дрілову драмку, потім дроп в приспіві, потім після приспів,
Потім перехід на куплет, потім в самому другому куплеті був він взагалі з 2 чи з 3 частин складався, потім ще раз дроп на останній, да? Тобто дуже багато різних частин в цьому треці. І ось ці всі характеристики для мене особисто прям кричать кей-поп. Да? І для мене особисто це завжди була більш негативна характеристика, ніж позитивна, тому що, я поясню, я більше слухач поп-музики, да? Ви можете сказати логічно, що в кей-поп є якраз таки ця частинка поп, да? Але тут якраз таки відчувається ця от культурна різниця між західним попом і таким от східно-азійським попом, я не знаю, східно-азійським, блядь, це сказав, азійський, бо так буде краще, між східним попом, коротше, ви мене зрозуміли, да? Дуже велика різниця, тому що західний поп завжди був, знаєте, він такий був достатньо вилазаний, достатньо плавний, достатньо нестрокатий, тобто якомога там менше, наприклад, частин різних в треці, але вони всі більш плавно один в одного переходять і не настільки сильно змінюються, да? Тому що мені, якраз таки теж одна з причин, чому мені не дуже сильно подобається подібний кей-поп, як у Baby Monster, це те, що мені важко запригнути, знаєш, на оцю от хвилю. Для мене особисто це стандарт, наприклад, розганятися, і там, наприклад, після першої половини я вже запригую, мені вже розйобно, да? А коли у нас постійно щось змінюється, постійно змінюється флоу, якісь отакі от моменти, де там просто тишина 3 секунди, якась рандомна, і такі оці от приколи, да? Вони для мене занадто строкаті для мого сприйняття музичного, і воно мене вибиває з вайбу, що я не можу нормально вклікнути, знаєте, запригнути на цю хвилю кей-попу. Я вважаю, що для багатьох це не проблема, я думаю, да? Але от що я особисто для себе помітив в BTS в останньому альбомі, це те, що вони відійшли якраз таки від цього концепту от такого от кей-попу. Можливо, вони ніколи і ними не були. Теж правда, да? Типу, тому що, як ви знаєте, в мене недостатньо велика все ж таки обізнаність загалом в кей-попі в гуртах. Я можу багато кого плутати між одним, да, тому що, я ж кажу, я не дуже сильно шарив за це раніше. А якраз раніше я теж, зокрема, там слухав якісь треки кей-попові і так далі. Зараз то я вже розумію, з вашою допомогою, зокрема, тому що в коментарях багато відмічаєте. Плюс я, якби, теж читаю і от слухаю різні гурти і так далі, да. Я розумію, що для мене це занадто строката музика, як от в Baby Monster. Якби, якщо говорити об'єктивно, то це якісний саунд. Да? Навіть ті ж самі там багато різних частин в треці. Якраз таки в чому тут плюс, це те, що вони всі плавно переходять один в одного, вони всі акцентовано переходять один в одного, да? Тобто немає таких моментів, де те просто рандомно, неочікувано змінюється трек, да? Тому що все, воно достатньо, знаєш, типу, є ось цей спектр, знаєш, тут всі переходи зроблені за спектрами, тобто, в тебе, наприклад, є дрілова драмка, вона, типу, от конкретно от такого от звучання, да? І за допомогою цієї дрілової драмки це як спектр з переходом, наприклад, на дроп, де у нас є ті самі, умовно, ефекти звучання, але вже трошки під іншим соусом, але все те саме, що ми чули до цього, да? Тобто, що мозку легко переходити між різними частинами, да? Цей трек не сприймається як Франкенштейн, умовно, да? Типу, що його зшили з різних частин. Тут, якби, я відмічаю це від Baby Monster, тут люди дуже добре над цим працюють, да? Просто я ж кажу, це ефект кей-попу, да? Це ефект кей-попу, це те, що мені не подобається особисто. Хоча теж, знаєш, типу, я не можу сказати, що це до всіх треків, тут, можливо, залежно від дропа. Тут теж дроп такий, знаєте, по звучанню такий дуже теж кей-поповський доволі. Я просто з того, що я, як приклад хотів навести, зараз я згадаю, як її звати, Like Jenny, мабуть, да, Jenny, я згадав трек. У Джені був Like Jenny, да? Там же ж теж щось, типу, за схожим принципом зроблений трек, да? Але там немає, насправді, багато різних частин, тому що там буквально куплет і приспів, і там приспів теж інструментальний, да? Але там приспів був зроблений за допомогою цього, знаєте, бразіл-фанка, да, за цим от темпом, знаєте, як це ритмікою бразіл-фанки, да? Типу, це було доволі популярно на той час. І якби це не такий умовний Франкенштейн з багатьох різних частин. Тобто, але я і розумію, чому робиться так багато різних частин, тому що їх самих багато. Imagine 6 учасниць, як я бачу, як мінімум на даному часу, можливо їх більше. Якби кожній дай якийсь простір, да? І це, мені здається, зокрема, оцей прикол і вирізняє, що треба багато різних частин, тому що багато різних людей. Цікаво, не знаю, друзі, однозначно не можу сказати, але що можу однозначно сказати точно з точки зору мого музичного гіковства, музичного сприйняття, це реально дуже хороша робота.
Так, класно, у нас приспів оце от був на беках, от затюнений, типу такий от демонічний голос, це була класна штука. Мені подобається, що знаєте, що от якраз таки в кей-попі, зокрема і в жіночому кей-попі, учасниці не бояться напиздовувати речитатив. Це прям круто. У нас, насправді, в українській музиці дуже не вистачає дівчат, які хуярять речитативом. Це круто. І вони дуже добре його вивозять, і вони дуже, знаєш, такі от, дуже, як це правильно називається, дуже харизматичні. Особливо мені дуже сподобалася ця от дівчина, зараз я скажу. Ось ця от, мабуть, да? У неї такий голос, знаєш, вона, як, я не знаю, як якась Карді Бі, блядь, та й біт, знаєш, від неї звучало такий, блядь, голос серйозний, а потім вона в кінці ще там такий на тонесенький перейшла, молодець. Теж було дуже круто. Та й взагалом всі дуже добре постаралися. Да, це точно дуже приємна робота, але от я по причинах, по яких я описав, по яких мені не подобається якраз такий більш такий стандартний кей-поп. От цікаво, до речі, вашу думку послухати з цього приводу, да, після того, як я це сказав, можливо, ви теж це помічали, тому напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку з цього приводу. Тому, друзі, якось так, сподіваюся, вам сподобалося це відео, друзі, на Монобанці у нас вже є 150 гривень. Якщо ви не знаєте, за яку Монобанку кажу, друзі, повторююся, що я на цьому каналі мінімум один випуск з кей-попом буде в тиждень виходити, да, але якщо ви хочете більше, скажімо так, оглядів на цьому каналі, то, друзі, я створив банку, з допомогою якої ви можете підтримати мій канал фінансово, да, і пришвидшити випуск нових відео по кей-попу. Наприклад, там набереться там 1500 гривень на банці, і буде ще один додатковий випуск з кей-попом в тиждень. Тому, друзі, якщо ви, наприклад, хочете дуже сильно огляд на епішку від Baby Monster чи на альбомчик, можете кидати донат, писати про це в коментарях до донату. Якщо набереться достатня сума, то обов'язково зніму теж огляд на епішку Baby Monster. Друзі, посилання на банку в описі та в закріпленому коментарі буде. От, а ми на цьому каналі щотижнево займаємося, ну, в першу чергу, звісно, українською музикою, але, як бачите, до корейської, до азійської, скажімо так, музички, попчику ми теж присмоктуємося. Тому, якщо вам таке сподобалось, друзі, обов'язково пишіть в коментарі, які ще гурти, пісні ви хочете, аби я оглянув, я на них звертаю увагу, друзі, я читаю, і я за допомогою них якраз таки вибираю, що я взагалі буду далі рухатися, що я буду оглядати, тому обов'язково пишіть. Ставте подобайки, друкуйте коментарчики, покажіть на мої соціальні мережі, це Instagram, Telegram, Twitch, TikTok. Також посилання в описі на Baby Monster я залишу Instagram їхній, і, друзі, пам'ятайте, що все буде Україна, і ми побачимося з вами пізніше.